Нестор Іванович Шуфрич. З чим у вас асоціюється це ім'я? Хоча ні, стоп, я хочу вгадати. З цим? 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 Чи ось цим? Думаю, що вгадав. І підозрюю, що самого Нестора Івановича це повністю влаштовує. Бо інакше б він зі старту асоціювався з СДПУ, з Януковичем, з забороненою партією регіонів, забороненим опозиційним блоком, забороненим ОПЗЖ, з запереченням російської агресії, з Медведчуком, особливо з Медведчуком. На жаль, політична пам'ять українських виборців ще досі доволі коротка, а політична воля української влади чомусь досі вибіркова. От чому, скажіть, чому Медведчука за останні два роки протягнули через санкції, арешт, затримання і обмін, а його соратника і сусіда по анексовано-кримській дачі Нестора Шуфрича лише вчергове натовкли на одному з блокпостів, який він хотів сфотографувати, а далі відпустили назад у Верховну Раду? Не такий впливовий? Спірно. Не такий проросійський? Смішно. Не такий заможний? Ну, це взагалі несправедливе твердження. Якраз про це ми сьогодні і говоримо. Про активи Нестора Шуфрича і його родини. Про маєтки, землі, квартири і офіси людини, яка, по суті, останні 25 років, так, 25 з коротенькими перервами, сидить у Верховній Раді. Ми не планували цей матеріал як розслідування з оглядом бізнесів, стрілочками, схемами і так далі. Ми планували екскурсію. Екскурсію у світ тисяч квадратних метрів і гектарів, які, ну а раптом, колись мають шанс послужити державі. Але, аналізуючи статки нардепа, який вже чверть століття робить вигляд, що служить країні, ми звернули увагу на цікаві деталі. Родинне майно і родинні частки в компаніях почали знаходити нових власників. Частина найдорожчих активів нині записана на відверто підставних осіб, а ще частина на людину, яка ще нещодавно працювала на Лукойл, торгувала в Європі російським газом і продавала росіянам європейське громадянство. То чим же володіє родина Нестора Шуфрича і що намагається приховати? Все це ми вам покажемо сьогодні, а ви поки що перевірте, чи підписані на наш канал. І якщо раптом виявиться, що ні, як же так, то тисніть кнопку «Підписатися». Полетіли. Родинні активи Шуфричів можна умовно розділити на дві групи. Перша – персональні, тобто там, де власниками є або сам Нестор Іванович, або його дружина Катерина, батько Іван Юрійович, син Олександр чи багаторічний парламентський помічник В'ячеслав Черепаня. Друга – корпоративні, там, де власниками є компанії, записані в основному на тих же людей. Накопичення землі і нерухомості стартувало на початку нульових. Тоді Шуфрич одночасно і отримав впізнаваність як політик, представляючи тоді кандидата в президенти Віктора Януковича. Этого. І вирвався з локального закарпатського бізнесу та увійшов у великий і всеукраїнський. Став співвласником найбільшої приватної газодобувної компанії «Нафтогазвидобування». В подальшому, до слова, частку за дуже солідну суму викупив ДТЕК Ріната Ахметова. А потім родина нардепа займалася, та чим вона тільки не займалася, мисливством, нерухомістю, піском, футболом. І все це, нагадаю, паралельно з парламентською діяльністю самого Нестора Шуфрича, де, на відміну від бізнесу, все було не настільки різноманітно. Його позиція завжди була плюс-мінус однаковою. Я 10 років фактично проводив політику зміцнення стосунків з Росією. Я боровся проти НАТО. Риторика в Києві після Майдану спровоцировала різке протистояння, обострення ситуації в Криму, в цілому на Юго-Востокі. Ви вважаєте Росію агресором? Для того, щоб я мав можливість спілкуватись, я маю займати ту позицію, яку я займаю. В першу чергу в інтересах України. Тобто ви не можете чітко називати Росію агресором через те, що ви маєте вести з нею перемоги? Це ви сказали. Янукович – хороший чоловік або плохий? Сейчас сложно сказать это однозначно.
Тож, бізнес був, гроші були, а відтак, остання доступна для загалу електронна декларація Шуфрича виглядає солідно. Але попри солідність, вона ж ніяк не показує справжній стан справ. Нарешті починаємо екскурсію і починаємо її з майна особистого. Оаза, блакитна мрія, не побоюся цього свого сполучення, життєва необхідність для всіх тих, хто хоч трішки, хоч якось, хоч одненьким мізинчиком колись доторкнувся до державної влади. Тут всі – судді, прокурори, топ-поліцейські, міністри, контрабандисти, сірі кардинали, ну і, звісно ж, народні депутати України. Це Козин, конча заспа, і навіть у 2023-му увесь набудований тут несмак чомусь, я не знаю чому, але вважається атрибутом успішного життя. І якщо відштовхуватися від цієї логіки, то родина народного депутата Нестора Шуфрича квадроуспішна. Ну, бо володіє тут аж 4 маєтками. Понад 2000 квадратних метрів нерухомості, більше гектара землі і ціннику понад, і це зараз за дуже-дуже скромними підрахунками, 250 мільйонів гривень. Чверть мільярда тільки в Козині. Так, все це якось треба показати, якось, тому що території тут добре охоронювані, не пролізти, і раніше ця проблема вирішувалася підняттям в небо коптера, що зараз неможливо. Але в нас є архіви, в нас є всесильний Google, впораємося. Перший основний маєток самого Нестора Шуфрича – 700 квадратів на майже гектарі землі. Звісно ж, з виходом до води. Щоб ніхто нічого лихого раптом не подумав, все це оформлено за договором дарування. Подарунок? Ну а що такого? Орієнтовна вартість подарунку – 120-130 мільйонів гривень. А що ви хотіли? Тут тільки сотка землі від 300 тисяч стартує. Другий записаний на дружину Катерину Майкову. Ні, трішки не так. На дружину записано клаптик землі, а 15 соток і 350-метровий котедж з виходом до води значиться за її фірмою. Це закрите котеджне містечко, де прямо зараз продають дуже і дуже схожий будинок. За 1 мільйон 400 тисяч доларів – це більше 50 мільйонів гривень. Красиво? Красиво. Третій маєток у власності сина Олександра. Маєток Олександра поруч з батьковим. 300 квадратів, водичка, причальчик. Ну і цінник десь в районі 30 мільйонів гривень. З четвертим маєтком все трішки складніше, але й цікавіше. Належить він компанії з дуже дивною назвою Man of Action. І створював її у 2018 році батько народного депутата Нестора Шуфрича Іван Юлійович. В подальшому фірма опинилася в руках чергової нонейм кіпської структури і Тетяни Скакун з пропискою в селі Харпачка Вінницької області. Закритий житловий масив, вражаюча площа в 633 квадрати і Андрій Богдан в якості сусіда. Ну і цінник щонайменше 60 мільйонів. Принаймні за таку суму в середньому продають схожі і неподалік. Звісно ж, ми в Харпачку з'їздили. До Харпачки ще 12 кілометрів, дорога повільно, але дуже впевнено закінчується. Натяжні стелі бачу, Саша Гайсин. Бачу навіть поминальне меню, не бачу, де в Харпачці можна заробити 2 мільйони доларів на землю і маєток в Кончезаспі. Ну що ж, ми приїхали, значить будемо шукати. Шукали ми довго, бо вулиці в Харпачці Google мапа не показує, а місцеві водили нас по колу. Заходити якось некрасиво, але там двері підперті. Тут ніхто не живе, тут я знаю, що вони десь там. Не сюди ми приїхали, так? Що ж за біда?
Надя, добрий день. Тут от люди шукають Таня Скакун. Десь за годину ми нарешті знайшли потрібну адресу. Нам за традицією ніхто не відкриває, але, чесно кажучи, вже видно, що на будинок мільйонерів це не схоже. І зовсім не схоже, щоб у власників цього будинку були гроші на маєток в Кончі-Заспі. Саму Скакун ми вдома не знайшли, зате знайшли можливу відповідь на питання, де Шуфричі, а де Харпачка. А тут жила жінка, вона померла, дочка, і це тут завідувала. Вона цього Шуфрича з Петрюмчиком там була. Магія кіно! Я знову тут, і мені здається, що в цій історії все дуже і дуже зрозуміло. Нехай це може прозвучати не дуже коректно з мого боку, але повірити в те, що пані Тетяна з Харпачки раптово озолотилася і купила в Кончі маєток і землю, не те, що складно, а скоріше неможливо. Очевидно, що вона підставна особа, тільки навіщо ховатися? Це хороше питання, відповіді на яке ми будемо шукати протягом усього нашого матеріалу. Але поки що закінчимо з Кончі-Заспою, тому що купи нерухомості і землі Шуфричам тут видалося замало. Настільки замало, що хотілося ще і бажано значно більше. Йдеться не про сотку, не про гектар, а про 8. 8 гектарів в центрі найелітнішого поселення України. Попри те, що це очевидно водний фонд, який приватизувати заборонено, у 2015-му опинився в руках приватної компанії з батьком Шуфрича серед засновників. На щастя, за нещодавнім повідомленням прес-служби обласної прокуратури, зараз, через 8 років, ділянку вартістю у понад 300 мільйонів гривень повернули державі. Щоправда, поки це етап апеляції і все може відігратися назад. Думаю, що якраз на це і сподівається новий співвласник, тому що на початку березня замість Шуфрича-старшого у компанію зайшов угорець Дьорд Штофа. Ми розкажемо про нього далі, поки що ж потримайте це ім'я в голові. Я так сказав, ніби ми щодня зустрічаємо людей з такими іменами. Менше з тим, поки що поїхали, в нас же екскурсія, ви пам'ятаєте? В Києві у Нестора Шуфрича та сина Олександра ще є 6 квартир, всі в самому центрі. На Малопідвальній, іронічно, але це якраз біля будівлі Служби безпеки. На Лобановського 6А – це той самий будинок, який пошкодила російська ракета на початку вторгнення. Тут же, до слова, чимало квартир і в родини підозрюваного в держзраді екс-нардепа Тараса Козака. Квартири є також на Старонаводницькій і Жилянській. А ще у Нестора Шуфрича є квартири ось тут, на Великій Васильківській, загалом на 430 квадратів. Думаю, що вони виконують роль офісу, бо саме тут, принаймні ще нещодавно, засідала частина нардепів від забороненої ОПЗЖ. Додаткові 200 квадратів тут же в реєстрі вказані як нежитлова площа, що підтверджує мою гіпотезу. Загальна вартість київських квадратних метрів Шуфричів за дуже грубими підрахунками може сягати 130 мільйонів гривень. Чимало квартир в Києві і у власності багаторічного помічника і можна навіть так сказати родинного партнера по бізнесу В'ячеслава Черепані. Це щонайменше 5 квартир в тому ж таки будинку на Лобановського. Загальна вартість щонайменше 15 мільйонів гривень. Нове ж це тільки Київ, а Нестор Шуфрич, він же народний депутат України, тож і розкидане родинне майно по всій країні. Дуже багато його в Ужгороді, це логічно, враховуючи, що це батьківщина нардепа. Там і земля, і квартири, і будинки, але найдорожчі не київські активи знаходяться не там, а в Одесі. Вулиця Бернардатці 2А, апарт-комплекс Марістелла. Розташування – мрія. Прямо посеред Аркадії. Думаю, що якщо трохи потренуватися, то в море можна стрибати прямо з балкону. Можу помилятися, але з загальних описів в інтернеті і сайту Марістелли можна зробити висновок, що нерухомість тут купують під комерцію, для справ готельних, що логічно, враховуючи розташування. Шуфрич-старший, той що Іван, нерухомість тут починав купувати ще у 2014-му. Навіть не так.
починав купувати наприкінці січня 14-го в розпал Майдану під час найактивнішої його фази. Тоді Іван Шуфрич став власником нежитлового приміщення, що, цитую, «складається з кімнати відпочинку з вбудованою кухнею та санвузлом». Коротше кажучи, це апартаменти. Дуже великі апартаменти на 500 квадратів. Ну і ще плюс два паркомісця. У липні 21-го компанію діду склав онук. Олександр Шуфрич купив тут одразу три паркомісця і два нежитлових приміщення, загалом на 630 квадратних метрів. Апартаменти більшого розміру розташовані на 9-му поверсі Марістелли, і в інтернеті є відгуки відпочивальників щодо номерів якраз на 9-му. Якщо вірити відвідувачам, то там вони перебували в делюксі. Вартість цього активу відповідна. За метр в Марістелі нині просять близько 90 тисяч гривень. Тож лише нежитлові приміщення Шуфричів тут зараз можуть коштувати більше 100 мільйонів гривень. Про 5 паркомісць вже й мовчу. Ми в кількох десятках кілометрів від Києва. Це Проців і це конюшня Бутенко. Один з найвідоміших відпочинкових комплексів області, де і ресторан, і готель, і школа верхової їзди. І сама юридична особа, конюшня Бутенко, і більша частина землі і нерухомості тут належать батьку нардепа Івану Шуфричу. Ще частина землі і нерухомості записана на В'ячеслава Черепаню. Це парламентський помічник Нестора Шуфрича протягом, якщо не помиляюся, аж 4 скликань, і його дуже і дуже довірена особа. За сотку землі поруч нині просять 2,5 тисячі доларів. Я не знаю, наскільки коректно оцінювати працюючий бізнес за вартістю землі і будинків на ній, але ну давайте спробуємо. Ну а заодно покажемо вам, чим же тут володіє родина народного депутата. У власності Івана Шуфрича тут більше 3 гектарів землі. Ось тут, тут і тут. Плюс 4 будинки. Ось ці. У власності Черепані ще чверть гектара. Тут і маєток. Ось цей. У власності самої юрособи, якою і володіє Шуфрич-старший, ще гектар і ось ця нерухомість. Тобто, лише самої землі більше 4 гектарів. Так робити геть неправильно, але якщо оцінити її з точки зору актуальних комерційних пропозицій за сотку, то вийде на 40 мільйонів гривень. Будинки оцінювати суттєво складніше, але найбільші два, по 550 квадратів кожен, можуть коштувати по 20-25 мільйонів. Принаймні, маєток такої ж квадратури поруч нині продають за 23. Все це концентрувалося в руках Шуфричів поступово. Процес почався у 2013-му і квадратний метр за квадратним метром, сотка за соткою тривав аж до 2021-го, коли батько нардепа Іван Шуфрич і став одноосібним власником юридичної особи конюшня Бутенко. Оцього всього власником. І перед тим, як поїхати далі, я просто ще раз нагадаю, що Нестор Шуфрич останні десятиліття проводив в парламенті. Служив, так би мовити, українському народу. Угу. Короткий проміжний фінансовий висновок. Ми не називали всі активи, а підрахунки по названих були дуже і дуже скромними. Та все одно загальна сума навіть цього вражає – близько 600 мільйонів гривень. Це тільки те, що записане безпосередньо на кількох людей. Ідемо далі. Друзі, цього разу ми багато їздимо по області, і в мене є можливість записувати такі врізки в дуже і дуже красивих місцях. Тож, спасибі кожному з вас. Спасибі за ваші реакції, за ваші підписки і за ваші коментарі. І окреме дякую тим з вас, хто продовжує підтримувати нас донатами і на Патреоні. Я обіцяю, ці гроші йдуть на дуже корисні штуки. Їх використовує і Денис для справ фронтових, їх використовуємо і ми, Ньюзрум, для справ вже редакційних. Дякую. Втомились? Ні? Не втомлюйтесь, ми ж он тільки до половини дійшли. Так, про активи персональні поговорили. Тепер час поговорити про активи корпоративні. Ні, про бізнес Шуфричів як про бізнес ми сьогодні не говоримо, а концентруємося виключно на тих компаніях, які є власниками землі чи нерухомості. За це в родині відповідають Шуфрич-старший і Черепаня. Ні, звісно, у самого Нестора Івановича і його сина теж є компанії, але їх, по-перше, суттєво менше, по-друге, на них або дріб'язок, або нічого.
Почнемо з найвідомішого. Черепаня – співвласник цілої низки агрокомпаній, які орендують і обробляють тисячі, справді тисячі, земельних ділянок в Івано-Франківській, Тернопільській і Львівській областях. В значній частині з них компанію «Черепані» складають Богдан Козак, бізнес-брат підозрюваного у держзраді екс-нардепа-втікача Тараса Козака і фірма «Гармонія» дружини Віктора Медведчука Оксани Марченко. І ось ще один цікавий момент. Про частину з цих агрокомпаній багато говорили в медіа. Ще частина з них потрапила в матеріали судових справ, але знову ж таки виключно в контексті Марченко, Медведчука і Козака. На участі «Черепані», а давайте дивитися правді в очі, Шуфрича в цьому кублі зрадників якось не наголошувалося. А чому? Ну, дивіться, ми знаємо, що Марченко донатила Росгвардії. Ми розуміємо, що Марченко заробляла в тому числі і на цих агрокомпаніях. Ми знаємо, що Шуфрич через Черепаню був присутній в цих агрокомпаніях. Невже більше ніхто не бачить цього логічного ланцюжка? Окей, це вже філософія. Поїхали далі. А ще Нестор Шуфрич страшенно любить полювати. Кілька років тому в мережі з'явилися світлини з його африканського сафарі. На фото народний обранець позує разом з мертвим носорогом і на той момент ще живим. Це хто? Гепард? Гепардом. Але Африка далеко, сильно не наїздишся, тому у Шуфрича вирішили облаштовувати мисливські угіддя по всій Україні. Одне з найстаріших і найвідоміших знаходиться на Закарпатті, в селищі Кам'яниця. Тут це вважається місцевою легендою, бо можна сміливо запитувати в будь-кого з перехожих, а де угіддя Шуфрича, і тобі впевнено вкажуть на правильне місце. Є ще одне в селищі Низи Сумської області, і ще одне тут, це Переяслав-Хмельницький район Київської області, прямо посеред заповідної зони. Будинки і альтанки, загалом понад 700 квадратних метрів, записані на компанію «Мисливські стежки», де у співвласниках чимало людей, але основними власниками є В'ячеслав Черепаня, помічники довірена особа Шуфрича, та дружина колишнього і максимально скандального очільника Запорізької ОДА Костянтина Бриля. Землю мисливським стежкам держава давала всередині нульових і в оренду. Давала багато, загалом понад 49 тисяч гектарів. Так, я зараз не помилився, 49 тисяч гектарів для мисливських справ. Ну, а потім частина землі якось взяла і приватизувалася. Ну, а що, заповідна зона? Чому ні? Я не знаю, як це оцінювати в грошах, тому що ні в кого більше не вистачило нахабства тут щось приватизувати і збудувати. Тому просто констатую факт. Ну, а нам час їхати далі. Одним же з найвідоміших активів, у якому згадується ім'я Нестора Шуфрича, є Київський річковий порт. І ні, йдеться не тільки про цю всім добре відому будівлю на Поштовій площі в Києві, а про підприємство загалом. Вперше про цей бізнес Шуфрича наші колеги з програми «Схеми» розповіли ще у 2016-му. Партнером нардепа тут став екс-голова Держкомпідприємництва Михайло Бродський. Зараз, через 7 років, можу вже впевнено говорити, річковий транспорт нових власників не цікавив. Їх цікавила земля і нерухомість підприємства. Її у власності і користуванні Київського річкового порту просто якась божевільна кількість. І ми не зможемо розказати вам про всі об'єкти. Насправді, і не всі вони заслуговують на увагу. Але про основні точки ми розкажемо. Тож, точка номер один – ЖК Рибальський. Так, той самий, який мешканці Київської оболоні можуть кожного ранку спостерігати, переїжджаючи Гаванський міст. ЖК зводиться на землі річкового порту. І зараз важлива ремарка. Це зараз звучить не як теза про те, що ЖК зводиться і це погано. Я просто констатую факт. Цікаво, що одним з учасників цього проекту є компанія Perfect Group з орбіти колеги Нестора Шуфрича по парламенту Дмитра Ісаєнка, який нещодавно отримав підозру від САП і НАБУ. Більше про це розповідала моя колега Маша Землянська. Якщо не бачили, лінк на екрані. Дідько, навіть Ісаєнко якусь підозру отримав, а Шуфрич досі ні. Та й таке. Друга точка – Набережно-Хрещатицька. І плани на цю ділянку загалом такі ж, тільки ще масштабніші. Тут має вирости цілий новий район з відповідною назвою «Новий Поділ».
Ось так він має виглядати. Учасники процесу ті ж самі, що і у Рибальському. Я й уявити навіть не можу, яким є загальний кошторис проекту. Це сотні, сотні мільйонів. Попри те, що присутність тут Шуфрича давня і доведена, його як фізичної особи в компанії ніколи не було. Бо що? Бо якщо на підставних осіб можна сховати маєток в Козині, то чому на них не можна записати частку в компанії, вірно? Так, давайте розберемося в структурі власності, тут все цікаво, а в останні тижні стало ще цікавіше. Отже, чверть акцій за родиною згаданого вже Михайла Бродського. Ще приблизно половина в двох фірм, записаних на... Ну, на мою думку, на випадкових людей, які протягом останніх років так чи інакше виринали в родинних бізнесах Шуфричів. Перша – сучасне партнерство. Керує і володіє нею В'ячеслав Русанов з Дніпра. Ну, як керує і володіє? Ось, що сам Русанов каже з цього приводу. Давайте так, я вам пишу телефон чоловіка, з яким розмовляти, тому що я там постольку-поскольку. Можна припустити, що за цим же принципом постольку-постольку Русанов з'являвся і в інших пов'язаних з Шуфричами компаніях. Окей. Друга – Сан-Гален Холдинг. І тут все дуже смішно прямо зі старту, бо Сан-Гален – це назва крихітного містечка в Швейцарії, де народжувався паливний бізнес Медведчука, і де його соратники заховали свої літаки після накладання санкцій. Дуже випадкова назва. Дуже. Менше з тим. Керує і володіє Сан-Гален Холдинг Ірина Коваленко з Харкова. Жінка так само в різних амплуа фігурувала та й продовжує фігурувати в бізнесі Шуфричів. Ми намагалися знайти пані Ірину і за адресою прописки, і за її вже новою адресою, теж в Харкові. Коваленко стала власницею невеличкої в 47 квадратів квартирки ось в цьому будинку. Власне, це єдине, що є у власності бізнес-леді і акціонерки потужного київського підприємства. Тож мій висновок вже традиційний – особиці, ймовірно, підставні. Ще деталька про Коваленко. Людина з таким же ім'ям, прізвищем та по батькові у 2018-му була директоркою на той момент новоствореної фірми «Європейські медичні інновації», засновником якої був Дьорд Штофа. Я ж просив потримати в голові це ім'я. Все, тепер його час настав. Бо четвертим акціонером Річпорту є кіпрська, ну куди ж без неї, структура Клімардон Холдінг, яку ще донедавна контролював батько Нестора Шуфрича Іван. І це прямо вказано навіть в українських реєстрах. Але з грудня 22-го Кіпром акціонером Річпорту володіє угорська компанія Saint George Residence, яка, в свою чергу, належить родині Штофи. Відповідно, це тепер Дьорд Штофа частково замінив Шуфричів в дуже жирному підприємстві. І не тільки в цьому. Так, стоп, десь в цей момент я, можливо, вас вже трохи заплутав. І щоб трішечки перепочити, поставте цьому відео лайк. Ну, а ще напишіть в коментарях, чи не заскладно, бо в таких матеріалах фідбек особливо корисний. Так, з кінця 2022-го Штофа володіє часткою в 51% в одеському портовому холодильнику, якою раніше володіла, найімовірніше, сестра помічника Шуфрича Черепані. Це складський термінал, який, наприклад, обслуговує лінію доставки цитрусових з Туреччини в Україну і надає ще купу різних послуг, пов'язаних зі зберіганням товарів в порту. Дуже жирне місце. Штофа ж тепер замість Шуфрича-старшого практично повністю контролює ще одну київську компанію, яка володіє ось цією будівлею в самому центрі Києва, на Ярославовому валу 15. Нині її, виходить, вже по суті в Штофи орендує відомий коворкінг. І найважливіша деталь – маєток Шуфрича в анексованому Криму. Так, той самий, який паркан в паркан з маєтком Медведчука. І той самий, який у Шуфрича вже після анексії Криму переоформили за російським законодавством. Так ось, він тепер, схоже, теж в руках Штофи. Бо власником кримського маєтку є матрьошка. На її верху зареєстрована у Москві компанія. Її засновником є київська фірма «Автобізнес Груп», а сама вона, у свою чергу, записана на ту саму кіпрську структуру, яка з рук батька Шуфрича перейшла до Штофи. Хто в біса такий цей Дьорд Штофа? Йому 29, він доволі відомий в Угорщині персонаж. Ні, навіть не так, він дуже відомий в Угорщині персонаж. В Гуглі можна знайти чимало статей про нього і його родину.
готель в історичному центрі Будапешта, розваги на яхт-шоу в Монако. Тобто бізнесмен цілком реальний. Реальний і з чітким російським шлейфом. У 2016-му Штофа став фігурантом розслідування угорських журналістів, які описували роботу державної програми інвестицій. Суть програми була дуже простою. За кілька сотень тисяч інвестованих в Угорщину євро через купівлю облігацій, іноземці могли претендувати на посвідку на проживання в країні Євросоюзу. Звісно ж, тут створили монополію і право продавати облігації для громадян конкретних країн отримали чітко визначені компанії. Продажем облігацій росіянам займався саме Штофа. У 2017-му він працював на російський Альфа-банк у Москві, а вже у 2019-му очолив угорську філію паливної компанії AIK Energy. Формально це був створений в Румунії і зареєстрований у Великій Британії бізнес, який з роками розрісся одразу на декілька європейських країн. Короткий час він працював і в Україні, де його координував Андрій Гусаковський. Нині чоловік каже, розгорнутися повноцінно тут так і не встигли через паливну кризу. Ну і що торгувати збиралися російським продуктом. Звісно, це був газ російський. Потому что в том хранилище, там, по-моему, 90%, хоть оно австрийское и так далее, но, естественно, это шли от «Газпрома» в те времена и торговали по всей Европе. Ще Гусаковський каже, центральний офіс був у Бухаресті, тож мали справу з румунами. Це не зовсім так. Бізнес цей належав росіянці Наталі Рибченко, яка починала свою кар'єру в посольстві РФ, а потім у дочірці все того ж Лукойла у Румунії. За інформацією румунських і молдовських ЗМІ, весь подальший бізнесовий шлях Рибченко тісно переплітався з російськими силовиками. Втомилися? Тоді ось вам коротке резюме. Частина з найдорожчих активів родини Нестора Шуфрича опинилися в руках людини, яка в свої 30 вже по вуха в усьому російському. Враховуючи все вище сказане, я майже впевнений, що роль Штофи – бути елітним фунтом. Для чого? Якщо зорі коли зійдуться так, що українські правоохоронці раптово зацікавляться Нестором Шуфричем, то справа може дійти до арешту і конфіскації майна. Хто, скажіть мені, хто буде арештовувати і конфісковувати майно, записане на громадянина країни Євросоюзу? Це з одного боку. З іншого, маєток в анексованому Криму теж в тимчасовій безпеці, бо хто з росіян захоче сваритися з громадянином такої дружньої Угорщини? Вам здається, що доказів якось малувато? Окей, трохи додамо. Перше, з 2014 по 2019 Нестор Шуфрич щонайменше 44 рази відвідав Будапешт і 23 рази Бухарест. Якось забагато для туризму, ні? Друге, за адресою реєстрації родинного готелю «Штоф» у Будапешті прописана ще одна компанія з подібною назвою – «Джордж Апартментс». Серед видів її діяльності – будівництво, оренда і готельне обслуговування. В якості посадової особи тут вказана Віра Катуна з Ужгорода. Вона ж є партнеркою Олександра Шуфрича щонайменше в одній українській компанії. Що, власне, непогано проілюстровано її ж Фейсбуком. Дивіться, це Віра і Олександр Шуфрич. Виходить, що спільного у сторін суттєво більше. Коло нарешті замкнулося. Нам вдалося додзвонитися Штофі, і він каже, що взагалі нічого не знає. Ви можете назвати фірму? Просто я не знаю, про яку фірму ви зараз говорите. Їх цілий ряд. Ну, от, наприклад, кіпрська компанія Клімардон, вона володіє київським річним портом, Київрічпорт. Я все понял. Нет, я здесь просто как инвестиции делаю. Я считаю, что сейчас время такое, когда как раз можно на Украине большие бизнесы делать, потому что мало кто посмеет сейчас туда пойти. Знаете, моя мама только русская, я поэтому по-русски говорю. Я родился здесь в Венгрии, так что у меня на Украине знакомых вообще нет. Ми також намагалися зателефонувати Нестору Шуфричу, але на момент виходу ефіру його телефони були вимкнені. Взагалі-то висновок мав бути про те, що я щиро вражений кількістю і вартістю активів родини Нестора Шуфрича. Схоже, ми бачили хіба що у того ж таки Медведчука і все, але, чесно кажучи, сказати хочеться про дещо інше.
Я щиро не розумію, чому всі ті, хто відбілював росіян, які готували тут війну, розпалював ворожнечу тут, всередині, брехав, маніпулював і прославляв ворогів, досі можуть займатися тут бізнесом, володіти мільярдними статками, щось на когось переписувати, щось ховати і знову переписувати. Ще більше я не розумію, що соратники Віктора Медведчука досі роблять у Верховній Раді. Попри просто шалений запит українців на очищення і попри обіцянки самих депутатів це нарешті зробити. Вам так зручно? Залишки ОПЗЖ дають вам потрібні голоси? Вам комфортно з ними в неформальній обстановці в ресторанах за келишком обкашляти справи? Ви переконані, що з ними можна домовитися і вони вже все ваші, корисні? Ні. Ми це все проходили вже у 2004-му і потім у 2014-му, і нічим хорошим це не закінчилося. Причому, як для тих, хто думав, що з ними можна домовитися, так і для країни. Час ще є. На цьому все. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна.